Берлінський криміналіст Ернст Генет був тим, кого радше недолюблювали, ніж захоплювалися. Та й з натовпу він, м'яко кажучи, виділявся, був напрочуд огрядним чолов'ягою. Але саме цей чоловік здійснив справжню революцію у криміналістичній системі Німеччини. Він першим у світі використав термін «серійний убивця» і спіймав такого злочинця, відомого як Дюссельдорфський вампір. Ви на каналі «Поки кіт спить», і сьогодні я розповім, чому те, як ловили злочинців у Німеччині минулого століття, було повним трешем, як ситуацію змінив Ернст Генет і до чого тут професор Чернівецького університету. Отже, Німеччина, 30-ті роки, 20-те століття. Уявіть картину. Перед вами місце злочину. У центрі кімнати тіло молодої жінки з відкритою раною на шиї. Довкола суцільний безлад. І правоохоронці, які буквально кілька хвилин, як прибули за викликом стурбованого сусіда, починають працювати. Вони піднімають розкидані стільці і акуратно ставлять їх на місця. Потім чоловіки у формі тягнуть тіло молодої дівчини через всю кімнату до шезлонгу. Закривавлений ніж, який застряг між подушками на тому ж шезлонгу, детектив кладе у раковину, а його колега тим часом витирає кров з дерев'яної підлоги. Коли у дверях з'являється керівник, поліцейський з рушником у руках радісно звітує: «Інспекторе, молода жінка мертва. Я відтягнув її подалі і прибрав місце злочину як міг, аби ви могли працювати». І лише після цього команда детективів береться до справи. Ні, я не жартую. Приблизно так було заведено працювати на місці злочину у Німеччині на початку ХХ століття. Перед тим, як почати розслідувати, місце дійсно прибирали. А про судово-медичну експертизу, протоколи розтинів, протоколи допитів і взагалі систематичний підхід не йшлося. Не йшлося до того моменту, поки форму не вдягнув чоловік на ім'я Ернст Август Фердинанд Генет. Він народився 1 січня 1880-го. Батько Генета був директором в'язниці. Згодом таку ж посаду, але в Гамбурзі, отримав і старший зведений брат хлопця. Сім'я Генета навіть мешкала у спеціальному будинку для персоналу виправної установи, тож те, в яку галузь доля його завела, не так і дивує. Після школи і військової служби у 1901 році хлопець вступив на юридичний факультет університету Фредеріка Вільяма, але ще до завершення навчання Генет склав іспит на посаду офіцера поліції. Навчальний семестр мав завершитися 15 серпня 1905-го, а перший робочий день у хлопця на посаді помічника детектива призначили на 1 червня. 12 липня він залишив університет, так і не отримавши диплом, і вже через півмісяця пішов на підвищення, став кримінальним детективом, попри незавершену освіту. В принципі, з огляду на те, як на початку ХХ століття працювала правоохоронна система Німеччини, цей факт теж не дивує. Як не дивує і той факт, що я все ще веду цей канал, хоча робота на нього віднімає ого і ого скільки часу. Але мені подобається читати ваш фідбек і бачити, що моя робота цінна. Тому ті, хто хочуть, можуть підтримати розвиток каналу фінансово. Є Донателла, є Монобанка, є спонсорка на Ютубі. Обирайте спосіб, який вам зручніший. На донаторів, між іншим, чекає додаткове унікальне відео і дрібка іншого контенту з котами, між іншим. Так от, до 1902 року у Берліні не існувало навіть окремого підрозділу, який спеціалізовано займався би вбивствами. Лише 25 серпня того року створили чергову службу вбивств. Щоправда, користі з цього було небагато. Бо якщо у 1902 році у Берліні було зафіксовано 11 випадків насильницької смерті, то з кожним роком статистика погіршувалася. І на початку 1920-х кількість вже перевалила за півсотні, а всередині 20-х цифра подвоїлася. Втім, якщо смертельних випадків більшало, то вироків у цих справах аж ніяк. Але знову ж, звідки взятися вирокам, якщо всі докази знищувала сама поліція, коли приїжджала на місце, бо так було заведено працювати. Зрештою, дійшло до того, що 1 червня 1925 року берлінську поліцію реорганізували. Тоді Генет вже встиг зарекомендувати себе як компетентний спеціаліст. І саме завдяки його зусиллям у місті створили повноцінний відділ, який працював над тим, аби розкривати безпосередньо вбивства, ще й в новому форматі.
1 січня 1926 року запрацювала Центральна інспекція вбивств під керівництвом Ернста Генета. І це було щось на зразок справжньої революції у криміналістичній царині Німеччини ХХ століття. Показник успішно розкритих справ за головування Генета становив 94,7%. Для порівняння сьогодні нормою вважається показник в межах 85-95%. Тож як працювала Центральна інспекція вбивств Генета? Не повірите, але перше і основне, що він змінив, це методологію проведення розслідування. Насамперед Генет сказав, що не потрібно прибирати місце злочину. Неймовірно, але треба лишити той самий безлад, який зчинив злочинець. І не потрібно змінювати позу трупа, аби вона стала більш пристойною. Наказом Генета торкатися будь-чого на місці злочину до того, як приїде група слідчих, було заборонено. А по приїзді ці самі слідчі мали насамперед дослідити місце злочину і чітко зафіксувати, де, що і як лежало, і лише потім переходити до прибирання. Також Генет попросив сконструювати спеціальну машину для інспекції вбивств, яку в народі називали просто «машина для вбивць». Це був легковий автомобіль, всередині якого розмістили офісну і криміналістичну техніку. За потреби в автівці можна було обладнати тимчасовий офіс. Там була друкарська машинка, стільці і стіл, які розкладалися і які можна було встановити за потреби на вулиці. А також 2 висувних столи всередині самої машини. З криміналістичної складової в супермобілі були прожектори, сталеві маркувальні стовпчики з порядковими номерами, аби позначати докази на місці злочину, різні матеріали для збору речових доказів, інструменти, на кшталт сокири, лопати та іншого. Тобто все те, що може знадобитися для роботи на місці вбивства. Між іншим, у 1927 році такий самий автомобіль отримав відділ вбивств департаменту карного розшуку у Мюнхені. Тобто штука була явно затребувана. Але, звісно, не лише в обладнанні була річ. Потрібні були також люди. Генет надавав великого значення тому, щоб навколо нього були правильні співробітники. У детективів, які з ним працювали, мали бути відповідні здібності і схильності до цієї справи. Щось на кшталт вродженого таланту. Криміналіст-реформатор не хотів, щоб його команда просто просиджувала штани в робочий час і сухо діяла за правилами, бо так вбивства не розкривалися. Генет організував все наступним чином. Всього було 3 групи детективів. Основна, яка діяла постійно, та 2 резервних. В основну команду входили старший детектив, молодший детектив, від 4 до 10 кримінальних констеблів, стенографіст і кінолог. У резервних групах структура була схожа, але в них не працювали кінолог і було менше констеблів. Склад активної команди змінювався кожен місяць, аби усі офіцери отримали належний досвід роботи в полі під безпосереднім керівництвом Генета. Також детектив-новатор запровадив те, що офіційно називалося Центральна картотека справ про вбивства, також відома як картотека розслідування смертей. У ній систематично фіксували кожну насильницьку смерть навіть за межами Берліна. Ту, що була відома поліції, звісно. Це дозволяло в найкоротші терміни провести реконструкцію минулих справ, щоб виявити потенційні зв'язки у скоєних злочинах. Також у картотеці були повідомлення для преси, плакати з тим, кого розшукували, і оригінальні файли. Між тим, у картотеці Генета були не лише вбивства, а й самогубства, зокрема ті, до яких довели шахраї, ворожки, шантажисти тощо. Детектив вважав, що за доведення до самогубства також треба карати. Його керівництво Рада кримінальної поліції заборонила бити підозрюваних. Як на 30-ті роки ХХ століття Генет запропонував нечуване. Він вимагав від правоохоронців попередньо вивчати справу самого підозрюваного і готуватися до допиту та намагатися зрозуміти того, хто сидітиме навпроти у кайданках. Він постійно нотував те, що вони кажуть, та складав певну характеристику, тож цього чоловіка можна сміливо назвати і першим профайлером Німеччини.
До речі, якщо хочете дізнатися більше про те, як працюють українські профайлери та кримінальні психологи, перегляньте ось це відео. Там я детально розповідаю про роботу таких вітчизняних спеціалістів, а також про те, як вони ловили українського серійного маньяка. Цікавий факт: Геннет не вигадав схему своєї роботи з нуля. Він спирався на базу ранньої криміналістичної науки, яку встановив Ганс Грос. Цього чолов'ягу прозвали батьком криміналістики, бо саме Грос ввів термін «криміналістика» в обіг. Також він розробив слідчий портфель для роботи на місці події. В нього він наполегливо радив брати різні щіточки, пакетики, гострі предмети на кшталт кусачок, аби збирати докази. А ще написав порадник для судових слідчих, чинів загальної і жандармської поліції на понад 1000 сторінок, на секундочку. Це назвали Біблією слідчого. І що найважливіше, Ганс Грос мешкав у Чернівцях і викладав у Чернівецькому університеті, а згодом став деканом юридичного факультету там. Тож чернівцям є чим пишатися. У цьому місті жив і працював той, хто перевернув криміналістичну науку з ніг на голову. У позитивному сенсі, звісно що. Втім, вернімося до Геннета. Я не просто так згадувала, що він був першим німецьким профайлером. Саме завдяки тому, що Геннет любив аналізувати поведінку, характер і почерк злочинців та систематизовувати все це, йому вдалося вийти на серійного маньяка, відомого як Дюссельдорфський вампір. Це маньяк, який діяв у Дюссельдорфі 16 років, починаючи з 1913-го. І скажу я вам, такого монстра ще треба пошукати. Спочатку він знущався з тварин і збуджувався від вигляду їхньої крові та страждань, а потім перейшов на людей. Особливе задоволення йому приносив вигляд крові і моменти, в які вона стікала з тіла жертви на його руки. Щонайменше у 3 випадках маньяк пив або злизував кров з жертви, а загалом він скоїв 68 нападів. Аби його не спіймали, вампір спеціально змінював знаряддя вбивств і стиль нападів. Так він хотів заплутати слідство. Однак його жага розповісти загалу про свої подвиги зіграла з ним злий жарт. Вампір надсилав листи у газети з описом того, що він зробив із жертвою і де знайти тіло. Ці листи аналізував Геннет, який підключився до розслідування серії вбивств. І саме Геннет припустив, що попри різний характер ран, місць нападу, вбивства скоїла одна і та сама людина. І що це не лише згадані у листах справи. Геннет спілкувався із останньою жертвою вампіра, яка вижила і вказала на свого кривдника. Завдяки цьому маньяка затримали і обезголовили. А Ернст Геннет у 1930 році написав статтю «Сексуальні злочини в Дюссельдорфі», де описував скоєне вампіром. І в цій же статті Геннет вперше вжив термін «серійний убивця». Вперше не лише в Німеччині, а загалом у світі. Це було вкрай важливо, адже для того, щоб розкривати такі злочини, треба було належним чином аналізувати і систематизовувати напади, щоб їх можна було пов'язати між собою і попередити наступні. Але все це суто професійний бік Геннета. Якою людиною був цей чолов'яга? Геннет володів тими навичками, які мають бути притаманні кожному детективу і криміналісту. Він був напрочуд наполегливим і спостережливим, а ще мав дуже хорошу пам'ять і вмів вести розмови з людьми. Навіть до мовчазних злочинців йому вдалося підібрати підхід. Для цього треба було стежити за інтонацією, за швидкістю мовлення, підбирати правильні слова. Подейкують, що свої допити Геннет починав досить весело і бадьоро з фразою «А тепер скажи-но мені». Врахуйте ще те, що Геннет був великим чоловіком, у фізичному плані я маю на увазі. Злочинці інколи ставилися до нього зверхньо, насмішливо, мовляв, що цей детектив може зробити. Судячи з усього, він лише їсть на роботі. Але таке упереджене ставлення грало проти них самих. До речі, їздити у машині вбивць, яку і зробили за наказом Геннета, сам детектив просто так не міг. Для того, аби він сів в автомобіль, його балансували спеціальним чином, інакше машина би просто вийшла з рівноваги, а сідав Геннет завжди позаду переднього пасажирського сидіння. Та якщо зі злочинцями Геннет був говіркий і шукав до них підхід, то у спілкуванні з колегами він був менш зацікавлений. На роботі його знали як мовчазного керівника, який вічно всіх підозрює і рідко коли виходить зі свого кабінету.
Вімкнене світло за його столом опівночі було нормою. Та й постійна критика роботи керівництва тривалий час заважала Геннету пробитися вище на посаді. Тим не менш, з усіма перевагами і недоліками, як особистісними, так і професійними, Геннет створив команду, яка дійсно шукала зловмисників. У 1931 році інспекція з розслідування вбивств розкрила 108 зі 114 справ, які були в них на руках. Сам Геннет за життя працював над розкриттям 298 справ про вбивства. Цікаво, що під час правління нацистів детективу вдалося дистанціюватися від партії, тобто він не був активним прихильником цієї ідеології, її лідера, втім зміг утримати свою посаду, що було рідкісним явищем. Завдяки успіхам його навіть підвищили до керівника департаменту у 1934-му, а наступного року Геннет став заступником директора берлінської поліції. Щоправда, пропрацював він на цій посаді не так вже і довго, всього 6 років, бо у 60 Геннет помер. Його дружина, з якою він побрався, до речі, всього за місяць до смерті, написала у некролозі наступне: попри його особистість, покійний сумлінно присвятив ціле життя своїй професії. Ось така історія Кутусики. До речі, якщо Геннет присвятив своє життя корисній справі, у мене є для вас готова історія і про антигероя. Йдеться про пастора, який створив культ імені себе. Він десятиліттями гвалтував своїх учениць і отримав нагороду від ООН. Не факт, що за це він отримав нагороду, але загалом персоналія досить таки різнопланова. Неодмінно перегляньте. І не забувайте про коментарі. Пишіть, що думаєте про досягнення Геннета і які ще цікаві історії вам було б цікаво почути. Класно! За донат, вподобайку і підписку, звісно ж, від мене подяка. Побачимося!